Пане та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас, можливо, на заключний поєдинок Silver Business League. Край необхідно за нові мордії компанії здобувати перемогу, аби бути третіми. Удар по воротам! Мельничуцький сьогодні на лаві запасних. Кудінов багато зараз працює з м'ячем. Хижий удар, гол 1-0! Рух Фемелі! На початку другої хвилини виходить вперед Сергій Хижий, кращий бомбардир команди Рух Фемелі. Ломка залишає на Юрія Кудінова. Хижому можна було раніше віддавати м'яч. Удар від Гурського! Ганець на висоті. Себе проявляли у матчах першого кола. Юрій Соломка, вихід Іштавич, удар! Над воротами летить м'яч. Свіченого Кудінова, не все так просто. На правому фланзі Іван Городнюк. Передача, Хижий, удар! Гол 2-0! І Євген Городнюк забиває. Сергій Хижий хотів оформити дубль. Поло, в принципі, тренувального плану. Удар не забивають футзалісти там на синіх футболах. Баталія відбіркового циклу Євро-2004. Претенденти збірної України. Була гра руками. Нюк може оформити зараз дубль. Вихід 2-0. Хижий. Удар не забиває Сергій. Розгін бере Кудінов. Пробиває у стінку. Соломка з лівої. Ось це куди крав. На рівні молодіжного складу. Коли декласовували Міланс. Василь Козир сьогодні більше не проведе ані хвилини. Соломка. Ще одна спроба, удар тепер зліва. На ТМР. Соломка. 2-0. На табло. Удар в дальній кут. Ось така Фемелі. Городнюк. Вихід 2-1. Шиманський. Удар. Немає голу. Не забиває. В деяких ігрових комплектах є безпосередньо. Цвітков. Шиманський. Шиманський, віддавати передачу можна було, він сам вирішує та забиває 3-0. Чудова гра від Шиманського. Хижий сьогодні хоче забувати. Команда поступилася у попередній зустрічі команді Галицька. Свіжина, Городнюк мав передумови оформлювати дубль, але перехитрив дуже елегантно одного, поліз на іншого, втрата, вихід 4-1, варто зараз забивати, Струк! Ну що ж, Варда 1-1 проти Соломки. Віддає передачу. Дуже довго зараз возиться. А є Мандріна, конечно, в якості третього польового, тому давайте не будемо. Зараз атака була. Козар п'ятою елегантно. Цвітков. Козар вільний, віддайте ж йому м'яч. Гнип помиляється. Простріл. Козар. Гол! 4-0. Ну все ж таки. Дотерпів Василь Козар. Йому. Городнюк. Передача на Юрія Соломко. Позаду Кудінов. Соломка! Чудова гра від Соломки. Гол! 5-0! Браво, Юрій Солом. Як же ж він тут елегантно перекинув, так у стилі Неймара, мабуть. Показує зараз відкриватися партнера. Соломка грудьми. Гурський пробиває у дальній кут. Конструє техніку. Соломка, вихід Вічнавіч. Юрій відпустив від себе далеченько м'яч, але тут вже встояв. Гурський вільний, удар, немає голу, Андрій не забиває. Там безкоровайний проти Кудінова, удар над воротами. Хороший. Атака. Правим флангом від команди ТМР є можливість прострілити. Удар, ближній кут. Навіть Король, Гурський. Андрій перехитрив суперника, фінтом Зінедіна Зідана, назва якого рулетка, передача, гол! Євген Городнюк оформлює дубль, браво! Це не своя персональна підтримка у Євгена Городнюка. На підступах до чужих воріт. Гурський, вихід 3-0 фактично. Соломка, Соломка п'ятоє, ну тут вже... Соломка, передача на Шиманського, той хоче оформити дубль, віддає пас. Удар, гол! 7-0, Цвітков все ж таки забиває. Когось сьогодні ми лише не відзначали. Одинадцять метрів. Шиманський, Хижий, знову Роман Шиманський. Передача на Хижого, той над воротами. Сантиметрів 30 круглий. Удар по воротам. Зараз Хижий демонструє свою техніку. Тут вже зловили кураж надалі рухівці. Удар, гол! Престиж забиває за нові мозги. Ну все ж таки вдалося прошити Юрія П'ятковського.
проти Василя Козера. Передача ліворуч проходить. Удар! Сейв від Катковського. Та не проходить. Опустив м'яч на паркет. Лязунов є мордою, той не реалізов. Юрій Катков. 5 секунд всього-навсього є можливість реалізувати цю більш. Закидання на Зиновія морду, той б'є з лету, стійка, гол! 7-2. Все ж таки вдалося морді оформити наприкінці зустрічі дуб. Старе місто. Дякуємо командам за відданість за цей сезон, зокрема. Ну і чекаємо на золоту зустріч. Рух Фемелі проти Галицької свіжини уже не